Ворожа артилерія б'є по українських містах, несучи смерть та поранення мирним громадянам. Супутником артобстрілів, на жаль, є пожежі. Існує декілька простих правил надання домедичної допомоги, знання яких допоможе надати першу медичну допомогу собі та близьким. Опіком називається пошкодження тканин внаслідок дії наступного чинника – термічного або хімічного. Ступінь важкості опіку визначається глибиною та розмірами пошкодження шкіри. Надання допомоги при термічному опіку. Зняти обпалений одяг та його залишки з обпечених місць, облити або занурити пошкоджені кінцівки в холодну воду на 15-30 хвилин. Якщо є протиопікова пов'язка, краще скористатися нею. Необхідно зняти верхню захисну плівку з однієї сторони пов'язки, прикласти до рани, а потім зняти захисну плівку з іншої сторони. Далі зафіксувати пов'язку бинтом. За відсутності спеціальної протиопікової пов'язки прикрити рану стерильною пов'язкою з марлі. Дати потерпілому випити води, щоб зменшити інтоксикацію та уникнення зневоднення. Контролювати дихання, серцебиття. Чого не слід робити при отриманні термічних опіків? Не використовувати для охолодження лід. Не використовувати олію, сік, алоє, борошно. Не використовувати будь-які мазі гелі. Не слід проколювати пухирі в разі їх появи. Не використовувати препарати, що містять спирт. Хімічні опіки виникають при зіткненні зі шкірою хімічних речовин різної структури. На Луганщині та Київщині російські загарбники застосували для бомбардування міст заборонені міжнародними конвенціями фосфорні боєприпаси. Унаслідок удару фосфорною бомбою спалахує сильна пожежа, яку важко загасити. При потраплянні на шкіру людини білий фосфор, яким заряджені боєприпаси, викликає важкі хімічні опіки. Перша допомога при хімічних опіках. Опечені місця полоскати проточною водою протягом 15-30 хвилин. Струмінь води повинен бути делікатним. Зняти з потерпілого весь одяг, який контактував з хімічною речовиною. Накласти стерильну марлеву пов'язку. Подальшому допомога надається, як при термічних опіках. Чого не можна робити при отриманні хімічних опіків? Не видаляти зі шкіри пластмасу, смолу, залишки синтетичного одягу та хімічних речовин. Не проколювати пухирі. Не нейтралізовувати кислоти вугами та навпаки. Якщо хімічна речовина невідома, необхідно зберегти зразок для подальшої ідентифікації.